самий молодший чемпіон світу з шах. 10 років він став гросмейстром, а з 5 років його тато почав вчити шахам. Шахіст. Шахмати грає. Має титул грандмайстера, правді. Чи ні? Так. Про Руслана Пономарьова я не чув. Прізвище знайомо на якогось співака. На жаль, зараз, наскільки я так слідкую, знаю, успіхи в нього так не дуже йдуть. Ну, там Європа, другий, третій. Ну, був людина такий пік, період, якому йому вдалося стати чемпіоном. Один з перших, перший чемпіон український наш. Ну, я думаю, шахи не мають права називатися спортом, якщо так. Ну, просто так шахи не зможе ніхто грати. Все рівно треба тренуватися. Зараз він знаходиться так ось близько 20-ку кращих спортсменів світу ходить, ну а в Україні він наразі далі є першим номером. Руслана життя і будь-кого з спортсменів, які чогось досягли, в принципі, це так, чому от я собі завжди колись задумувався і прийшов до висновку, чому спортсменів, які досягають, називають зірками. Ми зірка теж, ми піднімаємо на небо голову, дивимося. І бачимо багато, безліч зірок, які горять, і ми на них не звертаємо практично такої сильної уваги. Але та зірка, яка зірвалася на якусь долю секунди, намалювала смугу яскраву на небі, нам вона запам'яталась, правда? Отак життя в спорті, воно надзвичайно яскраве, насичене, але дуже коротке. Руслан Пономарьов народився у 1983 році в Горлівці на Донеччині. Український шахіст. В 14 років став гросмейстером, а у 18 – чемпіоном світу за версією FIDE. 16-й чемпіон світу з шахів. Олімпійський чемпіон 2004 та 2010 років. Та чемпіон світу 2001. У професійному рейтингу – перше місце в Україні та 13-те у світі.